Я можу сказати, що наша політична сила підтримує відставку. Ми проголосуємо за. А чому саме ви підтримуєте? Тому що вони кожен день знаходження цього уряду на посадах – це шлях до економічної прірви. Вони не розуміють, яким чином підтримувати економіку, реальний сектор, і займаються тільки гаслами або якимись коментарями абсолютно безглуздо. Треба з самого початку цієї всієї історії, для кого це може бути вигідно. Це може вигідно бути для двох категорій – це олігархи і це політичний старий клас. Ті всі плінки, ми бачимо, що там, в принципі, немає ніяких фактів корупції, немає фактів лобіювання інтересів, то розкрадання якихось коштів. Тобто це просто висловлювання прем'єр-міністра, які для мене, наприклад, вони є неприйнятними, але треба розуміти, чи це автентична плівка. Я просто нагадую, яким чином у нас ухвалювалося рішення щодо призначення прем'єра, щодо формування уряду, як у нас президент дозволяв собі нарізати завдання уряду, не зазираючи в Конституцію, де такими повноваженнями він не обтяжений. Він жодним чином не має права нікому ставити завдання. Він наставив завдання Верховній Раді, що вона має ухвалити. Розказав, що буде погано ухвалювати, він її розпустить. Коли президент таким чином тлумачить Конституцію, коли частина Верховної Ради і уряд дозволяє йому це робити, відбувається те, що відбувається. У нас прем'єр-міністр не пише заяву на Верховну Раду, а пише звернення через пресу до президента. Чому він так робить? Це питання до президента і до прем'єра. Можу сказати свою особисту думку. Ну, це не наш прем'єр, ми його не призначали. Ми одразу казали, що це яка історія успіху привела цю людину на посаду прем'єра, нікому не відомо. Але на що хотів би звернути увагу? У нас катастрофа в економіці, падіння промвиробництва як війну, дирка в бюджеті, там 100 мільярдів гривень була на кінець року, заморожені при виплати військовослужбовцям, вчителям, мінімальна пенсія, при цьому шалені зарплати урядовців і в державному секторі. Але все це було нормально, це не давало ніякого приводу для відставки Гончарука. А як Гончарук сказав абсолютно тверезо, що в Зеленського туман в голові і пустота, в якої всяка хрень прилітає, ну, тоді виявили, що він не підходить, його треба міняти. Ну, давайте дочекаємось, чим це все закінчиться. Очевидно, що ці всі записи, які були, мабуть, все-таки відповідають дійсності. Якщо така реакція, якби це був фейк, такої реакції не було. Перше питання. Друге питання. Очевидно, що прем'єр, який не був лідером партії, на вибори не ходив, і не мав політичної підтримки, він завдячує своїм кріслом виключно президенту Зеленському. Він, очевидно, мусив зробити такий крок, оскільки в цих записах явно були такі ознаки неповаги до президента.